9-річний Сашко Давескиба на заготовці для писанки, каже, вже намалював основні кольори писанки. Я на яйці розфарбував фарбою голубою і жовтою. А далі ми будемо малювати олівцем. Я вибрав пташку з листочками і герб з черешнею. Я малюю писанку, наношу спочатку фон, а потім я буду малювати голубів. Спочатку я наношу синій колір. Коли він застигне, я нанесу жовтий і фон буде готовий. Тоді я приступлю до голубів. Коли зроблю рисунок, то писанка також буде готова. Майже місяць проживає у Хмельницькому 17-річний Богдан Нагорний. Хлопець каже, наразі навчається в школі іконопису і йому цікаво розмальовувати писанку. Дерев'яне яйце, на якому зображений герб України. Малюємо яйце, герб України. Як намалювати писанку, розказує Світлана Михайлова, заступниця директора школи іконопису «Нікош». Коли фарба висохне, ми беремо олівчик, наносимо контур. Але спочатку треба визначитись, якого голуба ти хочеш нанести. От тобі який подобається. От. Ось такий контур ми наносимо олівчиком. Визначили площу, де будемо наносити, наносимо олівчиком. А потім вже білою фарбою будемо розфарбовувати. Цьогоріч для проведення майстер-класу обрали дерев'яні писанки і акрилові фарби, каже викладачка школи іконопису «Нікош» Ольга Войтюк. Це трошки інша техніка. Минулі роки ми проводили майстер-класи писачком, воском, а цього року вибрали щось трошки інше і писанки на дереві. Дітки відобразили патріотичні писанки на фоні жовто-блакитного прапора нашого. Ми писали голуба миру, який несе гілочку оливкову і несе мир і перемогу нашій країні. Ну а з іншої сторони більшість все-таки вирішили відобразити тризуб, герб нашої рідної України. Надіємося, що ці наші думки, з якими писалися оці писанки, дійдуть до Бога і настане мир і перемога. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.